Доброго дня, глядачі! Вітаю вас на майданчику мініару Вінниця. Сьогодні на обзорі у нас трактор Dongfeng 404 з кабіною. Трактор обладнаний 4-циліндровим двигуном VT-490. Двигун популярний, надійний, стоїть на багатьох тракторах. Передня резина трактора 7,5 на 16, задня резина 12,4 на 24. Вал відбора 6-шліцовий, стандартний, 540 тисяч обертів. Нагадую, все навісне, криза, косілка, оприскувач, все 540 обертів. Тисячі не потрібно. Кабіна трактора герметична. В кабіні встановлена пічка на зиму. Є вентилятор. Бокові вікна відкриваються для провітрювання. Коробка передач 8 плюс 2. Вага трактора 1950 кг. Передній міст трактора досить потужний. Можна подивитися. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик Мініагро Вінниця по вулиці Тиврівське шосе 2А біля авторинку.